Серпень – фініш спекотного літа. Найгарячіша пора для хліборобів. Важкий пшеничний колос пахне якось по-особливому. Здається, так само духмяна, як і гаряча, хрустка, свіжоспечена паляниця з зерна нового врожаю. Наприкінці липня, близько Спаса, на обжинки ми в товаристві Ряснянському. Генеральний директор підприємства Микола Штукін, заслужений працівник сільського господарства України, біля землі і на землі працює близько 40 років. З власного досвіду добре знає, у яких крутих жорнах доводилось працювати українським хліборобам у 90-х. Скільки рясного поту і зусиль їх натомлених рук всотала земля. Скільки праці можуть змарнувати раптові заморозки, посухи, дощі, неврожай. Сільське господарство – цех під відкритим небом, говорить Микола Штукін. Але вдумливий підхід до обробітку землі, нові технології, сучасна техніка сприяють урожайності зернової ниви у товаристві Ряснянському. Товариство Ряснянське – це таке підприємство, яке відповідає всім вимогам сучасності. І техніка, і технології, і люди, і культура. Тому товариство Ряснянське сьогодні є найбільшим платником податків в районі. Ми кожного року маємо кращі показники. І це не тільки в Краснопільському районі, а ми в групі компанії «Агропросперіс», до якої ми відносимося, де є 50 підприємств. Тому нам хочеться завжди і бути показовими в плані не той показухи, а в тому плані, що ми можемо працювати і ми цим пишаємося. Є команда спеціалістів, яка це сприйняла з моїм приходом сюди 7 років тому. Є команда механізаторів, водіїв, дійсно команда, бо інакше не можна працювати. У нас працює 40 чоловік, це достатньо для навіть з плюсом, тому що техніка високопродуктивна, вона не потребує багато людей. Ми працюємо по програмі «Франшиза», коли інвестор нам віддав в управління підприємства, і ми практично самі на себе працюємо. У нас $1000 заробітна плата на рік на кожного працюючого. Ми сіємо 5 культур – це озима пшениця, озимий рапс, ріпак, кукурудза, соняшник і соя. То вже 2 культури ми зібрали і вже треба сіяти ріпак знову, але із-за того, що немає вологи, в метровому шарі немає зовсім вологи. Але ці проблеми, вони кожного року у нас є, не засуха так заливає, це сільське господарство під відкритим небом. Зразок культури землеробства на кожному кроці. Простора і чиста територія, світлий і затишний офіс, де зручно працювати колективу менеджерів. Так само створені гарні умови в побутових кімнатах для механізаторів. Є навіть тренажерний зал, виробничі майстерні з опаленням. Уся техніка на зимовий період заїжджає в гаражі і під накриття. Є і спортивний зал, є і душові, є теплі туалети, зимою отаплюється майстерня, де можна ремонтувати техніку при плюсовій температурі, комфортній температурі. Є офіс, в якому є всі умови для праці спеціалістів. У нас є своя програма, ми її складаємо на рік вперед. Плануємо фінансову частину, яку ми у інвестора беремо як кредит, а потім розраховуємось. Наявність господарства такого успішного для села – це порятунок, я думаю, без перебільшення. Яку допомогу ви надаєте громаді? Все, що потрібно для життєдіяльності села, забезпечуємо кожного дня. В школі були умови, допомагаємо і комп'ютерним класам, і ми в тому році зробили дуже добрий, може він не ремонт, а благоустрій території з огорожею, з вхідними воротами, з дорожками. Кожного року Ми більше 300 тисяч гривень вкладаємо в розвиток села. Взаємини місцевої влади і підприємства. Хто кому більше допомагає? Ну, крім тих 40 людей, які працюють, у нас ще 1000 пащиків, які нам здали в оренду землю. І ми рахуємо, що це наші люди, і нам хочеться, щоб вони користувалися цим необхідним для свого життя. Для нас це якась політика і ініціативи другий раз від нас вони отримують більше в плані якоїсь допомоги, чим вони можуть зробити. Бо ми знаємо, як фінансуються сьогодні ці об'єкти. То ми не рахуємося з цим. Якщо треба людям щось, то ми допомагаємо. Практикується таке, що ми і знаходимо спеціалістів, і оплачуємо. В общем, роботу під ключ здаємо і з цим не рахуємося. Стараємося дійсно показати наше підприємство, його авторитет, бренд. Ви бачите, що флаги, бікборди, наші футболки, з цим ми хочемо показати. Показати і є чим, і нам не соромно. Це, наоборот, я підкреслюю, що дивіться, це ми, це Ряснянське. А кити – це ж також якийсь символ, так? Так, це символ. У середині серпня, коли зібрана пшениця, є недовгий перепочинок для механізаторів, доки дозрівають інші культури. Серпень 2021 року для села Рясне незвичайний з двох причин. Цьогоріч вперше в історії День села в Рясному вирішили відсвяткувати 14 серпня на Медового Спаса. А керівник товариства «Ряснянське» Микола Штукін задумав на честь механізаторів свого господарства провести на святі парад сільськогосподарської техніки. Всі ждуть цього параду. Техніка стоїть, жде виїзду. Я думаю, що це буде цікаво, бо не тільки цікаво побачити техніку, яка така, вона грозна техніка, а ще й побачити і почути за механізатора, який працює на цій техніці. Бо вони, якщо порахувати, скільки за своє життя намолотили зерна, це цілі ешелони. Тому я думаю, що їм приємно і сім'ї побачити, близьким, друзям побачити іменно його за рулем того великого агрегата. Тому я думаю, що це дуже буде таке видовище красиве і знатне для села. Це свято тих, хто тут народився, хто живе, хто працює, хто працював. Село Рясне засноване, як і багато інших сіл, сумським полковником Герасимом Кондратєвим у 1670 році. І цього року жителі й гості зібрались на 351-й день народження Рясного. Ряснянський старостинський округ займає помітне місце в цілому в економічній і географічній карті нашої громади. Сьогодні на території старостинського округу працює одне з бюджетоутворюючих підприємств громади. Це товариство «Ряснянське», як і товариство «М'ясомолочний комбінат». І дійсно це є основа і база економічного такого стабільного стану цього старостинського округу. Ми маємо спільно з ними спільний план вирішення тих проблемних питань, які є на території. Це і питання освіти, охорони здоров'я. Особливо гостро стоїть сьогодні в населеному пункту питання стабільного водозабезпечення. Але ми спільно працюємо над тим, спільно із старостою, спільно з товариством, яке сьогодні не просто платить податки, а воно і виконує соціально важливу функцію. Це працює по соціальним угодам із старостинським округом. І сьогодні це кошти, які ми можемо вкладати, додаючи до бюджетного фінансування. Село Рясне нещодавно приєдналося, ми з 1 січня, так живемо в новому утворенні в нашій об'єднаній територіальній громаді, але хочу сказати, що вони є зразком в багатьох питаннях. В питаннях, наприклад, розвитку спорту, в питаннях благоустрою. І це зразок для всіх інших старостинських округів. Тому що є тут такий певний актив, який хоче, щоб не просто було життя в селі, а воно було, більш нові ідеї реалізувались. Тому за це в цьому є великий позитив цього населеного пункту. Це активна частина громадян, які хочуть позитивних змін в населеному пункті. Вшановують у селі найменшого і найстаршого жителів, вручають почесні грамоти за сумлінну працю та, як годиться, бажають нових звершень. Шановні друзі, приємно бути у вас на святі. Дозвольте мені за дорученням депутата обласної ради Віталія Калінченка щиро і сердечно привітати вас з родинним вашим святом, Днем села. У вас село живе, процвітає, у вас добрі тут господарі, були до цього і зараз є. Зараз тут присутній Микола Олексійович, і це показує те, що село працює, процвітає і живе. Родина Калінченків – це дуже і дуже хлібосольна родина, щедра родина. Якщо говорити про Віталія Миколаївича, то встановлено 8 майданчиків, побудовані мультимедійні майданчики з штучним покриттям Лебедині і Великій Рибиці. Куплений, Віталій Миколаївич перерахував гроші на лінійний прискорювач для онкологічного диспансеру на суму 700 тисяч гривень. Він сказав, що Краснопільщина – це мій рідний, моя громада рідна. І все, що можна буде зробити для цього, він буде робити. Мирного неба, процвітання, терпіння і успіхів. У Рясному на святі представники компанії «Варажба Латинвест», що разом із товариством Ряснянським входять до групи «Агропросперіс». У нас також за декілька тижнів відбудеться аналогічне мероприємство. Воно пройде трохи в другому форматі, з спортивними вправами. Тобто ми тут набираємося опиту, вітаємо їх і хай у них свято вийде добре. В українській мові до слова «рясний» існує багато гарних синонімів. Густий, буйний, розкішний, пишний, гіллястий, листатий, багатий. Тому ім'я села Рясне визначальне. Саме головне на село Рясне, щоб воно рясно було квітами, рясно було врожаями. Це якраз може бути тільки в серпні місяці. В Рясному проживає 600 чоловік, десь 580, около 600 чоловік проживає. А повністю наша селищна рада, це куди входить Рясне, Лісне і Земляне, десь 800 чоловік. Село наше мальовниче, красиве. У нас тут проживають талановиті, працьовиті люди. Село у нас воно було завжди красиве, завжди воно у нас було ухожене, ухожене воно у нас було. Навіть у нас люди, які тут живуть, вони кожен старається коло своєї домівки навести лад. У нас люди дуже всі люблять квіти, продовжуємо працювати і підтримувати все те, що було до того і зараз. Але з вірою на краще. Звісно, звісно, ми завжди живемо з вірою на краще. Надіємося, що ще будемо більше вкладувати в це село. У нас є така мрія зробити нам дитячі майданчики. Ігровий. Я думаю, що це все в планах і я думаю, це в нас буде. В чому допомагають аграрії вам? Дуже тісно дружимо, так як я попрацювала з ними 20 років і пішла на посаду старосту. Так що у нас дуже теплі стосунки з товариством, з інвесторами. Ми працюємо на сьогоднішній день пліч-опліч. Допомагають чим-то вони мені. Я їм допомагаю. Я дуже вдячна Штукіну Миколі Олексійовичу за те, що дійсно зараз такі є в нас проблеми, які можна тільки вирішити з товариством. У нас дуже така проблемна була проблема з водою, водопостачанням. І вони виділили великі кошти на ремонт цих скважин. Благодаря цим коштам у нас на сьогоднішній день відновилося водопостачання в селі. Також завдяки їм проводиться День села. Теж вони виділили кошти, виділили допомогу своїх робітників, тому що у нас на сьогоднішній день працює в селищній раді 3 чоловіки. І жіночки одні, так що ми звертаємося за любою допомогою, звертаємося, звичайно, в товариство Ряснянське. Самотоївський народний аматорський духовий оркестр під керівництвом Анатолія Пикуровського – незмінний учасник усіх урочистих і святкових подій у Краснопільській громаді і не тільки. Цьогоріч 18 музикантів цього колективу гідно представили Самотоївський старостинський округ на 6-му обласному фестивалі «Чарівна мідь оркестрів». Доброго дня, шановні жителі та гості села Рясне! Сьогодні щиро ми усіх вітаємо! Вам сьогодні шлемо ми теплі ці слова. Односельчани, вас ми всіх вітаємо із святом, Дня села. Привітати почесних гостей хлібом сіллю – найсердечніша українська традиція. Прийміть цей хліб святий, як символ вашої невтомної праці. Пшеницями хай доля зашумить, нехай Господь з небес благословить. День села – це свято, що єднає минулі покоління з сучасними. День села – це свято, яке єднає всіх жителів нашої громади, пов'язує минуле, сьогодення та майбутнє. Тому я з великою повагою відношусь до того покоління людей села Рясне, яке створило свій час село, виробництво, інфраструктуру села, якою зараз ми всі користуємося. Дякую сьогоднішнім працівникам підприємства і всім тим, хто розвиває сучасне село. Цей день хотілося б відзначити людину, яка багато зробила для розвитку сільхозпідприємства, так і для розбудови соціальної сфери села Рясне. Це Говорун Сергій Дмитрович, голова колгоспу імені Леніна. За його ініціативи активного сприяння було побудовано об'єкти інфраструктури, житло та виробничі будівлі, які ми сьогодні використовуємо за призначенням з високою ефективністю. Неодноразово господарство було переможцем республіканських і всесоюзних соціальних змагань, соціалістичних змагань, нагороджувалось грамотами і перехідними прапорами. На чолі з Говоруном Сергієм Дмитровичем працювало багато спеціалістів та працівників, які своєю працею досягли високих результатів, за свою роботу відзначені державними нагородами. Дякуючи Богу, вони живі і знаходяться серед нас та через свою скромність не хизуються тим, що вони були і є героями свого часу. Серед них Степаненко Ніна Олександрівна, головний зоотехнік, яка нагороджена орденом «Знак пошани». Козубиця Олександр Васильович, тракторист, нагороджений орденом трудової слави 3-го ступені. Гадуненко Павло Михайлович, бригадир тракторної бригади номер 3, нагороджений орденами трудової слави 2-ї ступені, 3-ї ступені, орденом трудового червоного прапору. Король Микола Іванович, тракторист тракторної бригади номер 1, нагороджений орденом трудової слави 3-ї ступені. Биченко Дмитрий Миколаївич, водій гаражу, нагороджений орденом Леніна і орденом трудового червоного прапору. Слід згадати також головних спеціалістів, які працювали в той період та розвивали колгосп. Це Пащенко Марія Федорівна, головний агроном, Головашов Іван Іванович, головний інженер, Ілляшенко Микола Миколаївич, головний економіст, Степаненко Ніна Олександрівна, головний зоотехнік, Шаповал Володимир Миколаївич, головний енергетик. І на сьогоднішній день товариство Ряснянське залишається і є найуспішнішим підприємством на Краснопільщині. Товариство Ряснянське сьогодні – це більше 40 працюючих, це 13 мільйонів гривень заробітної плати працівників, це 24 тисячі гривень середньомісячна заробітна плата одного працівника, це 12 мільйонів виплаченої орендної плати, це більше 6 мільйонів гривень сплачених податків, це більше 300 тисяч гривень, направлених кожного року на соціальний розвиток села. Ми хочемо представити наш парк техніки, за допомогою якого наше підприємство розвивається та стає краще. А особливо це люди, які управляють даною технікою. Хочу побажати громаді села згуртованості, процвітання, стабільності та розвитку. І нехай життя кожної людини, кожної родини наповнюється теплом, радістю і впевненістю в майбутньому. Слава жителям села Рясне! Слава товариству Ряснянське! Слава Україні! Героям слава! Потужна техніка великою колоною заїжджає на центральну площу Рясного. І особливо гордо звучать для односельців прізвища тих, хто працює за кермом автомобіля і трактора, сівалки, самоскида і комбайна. Дуже круто. Да, сподобалося. Ми то її бачимо, бо мій чоловік на комбайні їхав, я її знаю. Ну, дуже красива техніка. Починала працювати бухгалтером не в товаристві, а ще при колхозі. А тоді 20 років одробила на колбасному цеху. Так що... Так ви знаєте, як було і як стало, так? Так, в захваті, ми всі. Я дуже задоволена. Ви знаєте, я кажу, ми так часто вспоминали, покойний вже, царство небесне, наш председатель колхозу був раніше Сергій Дмитрович Говорун. І ви знаєте, я казала, він би, мабуть, дуже в захваті. Так що день села тепер влітку, задоволені? Так, і для дітей ми на багато років вже дуже просили, щоб нам поміняли це свято. Тому що я ж кажу, що все-таки по-літньому і настрій чудовий. Я 17 років там відпрацював, а тоді по здоров'ю перейшов у школу. І зараз на даний момент працюю в газовому господарстві. Село по роду своїх обов'язків основних обходжу все і дуже часто. Все бачите, що міняється? Все, так, бачу. А цен так, звісно, не узнати. Хотілося б, щоб і якісь села нам, земляне, лісне, і дозвільні об'єкти там, звісно, до ладу привели, і так, і вулиці, і освітлення більш-менш, як так сказати, вичухуємося зі злиднів. За останні роки дуже змінилося село, дуже, я вам скажу. І в основному змінюється завдяки, звісно, генеральному директору. Багато він вкладає у розвиток села. Це, ну, кожен, мабуть, відчуває. Я особисто дуже вдячний йому. Як вам подобається село? Дуже подобається село, дуже красиве. І спасибі керівникам, що такі організували праздник для ряснян. А у селах у веселих і люди веселі. А які люди в Рясному? Дуже веселі, дуже гарні, дуже позитивні. Я горжуся своїм рідним селом. І щиро дякую всім керівникам, які організували для нас сьогодні цей чудовий день. На душі дуже весело, дуже позитивно. І я бажаю їм, щоб вони кожен рік перемагали, щоб завжди в них було по зернових, завжди добре, і щоб нас, людей, розуміли так, як вони розуміють нас. Свято – це завжди мелодії улюблених пісень, зворушливі виступи найменших талантів, вернісажі хендмей-виробів і, звісно ж, багате й смачне частування. А ви оце по своїй ініціативі оце робите все, так? Так. Нам захотілося, так, і ми все зробили. Ми вирішили своїми силами трошки почастувати. Це смаколик, зветься воно печиво сметанкове. Дуже смачне. Так як сьогодні праздник маковий, ми вирішили їх напекти. Дякуємо всім, хто це придумав. І Штукіну Миколу Олексійовичу ми дуже дякуємо за все, що це організували. Ну, я, наприклад, я дуже рада. Мені моє село Рясне саме найкраще. 14 серпня – День Маковія, День Першого Спаса. Свята справа і свята страва сьогодні – це саме от з'їсти щось із маком. І ці чудові жіночки, усі, хто прийшов на свято, зустрічають такими смаколиками з маком. Пані Надія і пан Анатолій спільно готують смачний обід на честь Дня села. Шашлики, куліш, рибна юшка. Уже готова? Уже готова. А що клали туди, яку рибку? І товстолобик, і карп, приправки всякі. Готов ряснянського, готовим шашличок, пащикам, своїм, робочим своїм. Ага, а як замачували, розкажіть? Все по рецепту, рецепт в секреті. Та ви що? Так. А от там в казанчику відкриєте нам, щоб побачити? Ух ти! Іди коментуй. Так, кажіть, що це у вас таке смачне? Це каша. Пшеняна? Куліш? Так, куліш. У нас усі професіонали в цьому ділі, так що кожен робить. І за кермом, і коло м'яса, все справляєтесь. Розваги та ігри для дітей, дискотека для молоді, святковий феєрверк. День рідного села у Рясному відсвяткували з розмахом та гарними побажаннями. Привітної долі, подальшого розвитку, достатку і добра на довгі роки.